ходів та 18 транспортних переїздів через річку. За інформацією Львівської облдержадміністрації, рятувальники за добу відкачали майже 1000 кубометрів води. Також, зазначу, вчора у ДСНС повідомляли про загрозу прориву дамби та затоплення 7 населених пунктів у Самбірському районі Львівщини. Андрій Ковач, голова фракції Народного контролю у Львівській облраді, долучається до нашого етеру. Пане Андрію, наші вітання. Пане Андрію, яка у вас остання інформація на дану хвилину з приводу підтоплень, і потім перейдемо з приводу загроз, поговоримо, будь ласка. Ну, власне, ви знаєте, я щойно оголошував інформацію, яка стосується Старосамбірського району, де станом на вчорашній день було підтоплено близько 240 будинків, 240 підвалів, 400 земельних ділянок, близько 15 гектарів землі. Тобто навіть незважаючи на те, що вже і природа, і погода сприяла тому, щоб не мало бути далі збільшення паводку, Старосамбірський район дійсно отримав великих збитків. Це стосовно того, що відбулося. І те, що може відбутися, так? На сьогоднішній день ми маємо дійсно велику загрозу прориву дамби в Самбірському районі, яка в результаті може затопити аж 7 населених пунктів. Це велика біда, велика катастрофа. Я вже неодноразово про це говорив. Якщо б не було тої хаотичної вирубки лісів, якщо б не було, скажімо, такої бездіяльності з боку і влади впродовж крайніх років, ну, не було б цієї катастрофи в таких великих масштабах, які ми сьогодні маємо. Пане Андрію, дякувати Богу, наші так. Так, а що змінилося, власне, от після цього великого паводку? Так, тому що ми нещодавно знову бачили потяги, які рушали до кордону з Кругляком. Ну, на превеликий жаль, ми маємо дійсно збільшення кількості вирубки лісів у Львівській області, Франківській області, Волинській області, зрештою по цілій Україні. Я думаю, що є області взагалі, які є. Ну так, от власне питання, що ви по Львівській області, влада вже от ухвалила за ці тижні, доки йдуть паводки, які рішення були ухвалені на тлі ось цієї вирубки і паводків? Ну, на сьогоднішній день ми не маємо жодних кроків з боку державних органів влади. Ми не маємо жодних кроків в частині комісії з надзвичайних ситуацій. Хоча вона мала би різко заявити про свою позицію з приводу цього питання. Що ми можемо тільки спостерігати, це відчайдушність і правильність кроків наших МНСників, які, до речі, дякувати іноземним державам, які впродовж крайніх тижнів забезпечили наших МНСників усіма необхідними засобами. Ну, не було в нас такої кількості насосів, насоси були не тої якості. Відповідно, на сьогоднішній день ми, МНСники, крім того, що вони є людьми, які є відповідальними героями свого часу, навіть можна так сказати, так в них зараз, на сьогоднішній день, вони, дякувати Богу, забезпечені необхідним обладнанням. Ми чекаємо від влади і схиляємо владу до якихось правильних кроків і правильних висновків. На превеликий жаль, наразі реакції жодної. Пане Андрію, є ще інформація. Нещодавно Володимир Зеленський підписав закон про щодо проведення національної інвентаризації лісів. І, власне, говорили про підтоплення, говорили про вирубку лісів. Тут йдеться про те, що відомості, отримані після проведення такої інвентаризації, будуть вноситися до Державного земельного кадастру, а також будуть надаватися міжнародним організаціям, які слідкують за зміною клімату в світі. Наскільки взагалі такий закон може бути дієвим? І чи може така інвентаризація все ж таки вивести з тіні ту незаконну вирубку лісу, яка є, і, власне, якимось чином зміцнити позиції людей, які борються все ж таки за збереження карпатського лісу і взагалі лісу на Західній Україні? Скажемо так, у нас і до того часу не була проблема з нормативно-правовою базою. Ми знаємо, що депутати Верховної Ради попереднього скликання прийняли закон, який врегульовував заборону вивозу лісу-кругляка.
Це насправді це би і зменшило би незаконні вирубки лісів. Це би і сприяло би виробництву тут на місцях, но створенню нових робочих місць по переробці цієї деревини. Це тільки би дало велику користь державі і економіці. Але маючи навіть прекрасний хороший закон, треба було все ж таки його виконувати. Чи буде ще один черговий закон, який є прекрасним теж, який теж є корисним, чи його будуть виконувати, як його будуть виконувати, і хто його буде виконувати, покаже час. Але особисто моя суб'єктивна думка, не дуже мені віриться, що він буде дієвим. Пане Андрію, і ще хотілося б спитати про повідомлення ДСНС, про те, що є загроза прориву дамби та затоплення 7 населених пунктів у Самбірському районі. Чи зараз приймаються якісь запобіжні заходи? Так. ДСНС активно, органи місцевого самоврядування активно спостерігають за рівнем води на території дамби, тобто всі можливі заходи щодо недопущення її прориву вживаються, але ми розуміємо, що якщо піде велика кількість води і наповниться відповідні резервуари, вони можуть, в принципі, її прорвати. Але на сьогоднішній день органами місцевої влади, в першу чергу, і службою ДСНС вчиняються всі дії для того, щоб не допустити цього. Будемо сподіватися на краще і те, що все ж таки Бог буде добрим бодам. Чи будуть відселяти людей, власне, через ризик прориву? Сьогоднішній день відселення як такого не відбувається, але, безумовно, що місцеві мешканці розуміють про те, що може це відбутися, і вони готуються. Багато хто з них самотужки. Ті, хто не зможуть дати собі раду самотужки, вони будуть активно, їм буде допоможе в цьому місцева влада. З приводу допомоги місцевої влади, хотів запитати, чи виділені вже якісь кошти постраждалим і в якій сумі? На сьогоднішній день мені не відомо про виділення будь-яких коштів. Це активно обговорюється. Органи державної влади заявляють, що такі кошти будуть компенсовуватись. Десь плюс-мінус ті обговорюються, які саме суми мали би бути виділені, але на сьогоднішній день мені невідомо такого факту, щоб такі гроші виділялися. А про які суми йдеться? Все залежить від збитків, які заподіювалися в результаті того чи іншого паводку, якщо це пошкодження житла, відповідно встановлюється вартість такого пошкодження. Людина, зрештою, має право претендувати на ту суму відшкодування прямих збитків. Тобто, якщо негода завдала шкоди будівлі на суму там 10 тисяч гривень, то, відповідно, така родина, така сім'я має право просити від держави компенсації вартості 10 тисяч гривень. Якщо, звичайно, шкода знесла будинок, його пошкодила, то тут йде мова про відновлення і будівництво нового будинку, що коштує значно дорожче. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Ковч, голова фракції Народного контролю у Львівській облраді, був з нами на зв'язку. Так, говорили про підтоплення, там про можливий прорив дамби на Західній Україні і про ситуацію.